Відтепер проїзд у приміських потягах буде дорожчим. Найдешевші квитки подорожчали на 1,5 гривні, а це до 6 гривень. Якщо раніше найдовша поїздка у приміському потязі вартувала 27 гривень 60 копійок, то тепер коштуватиме 29 гривень, а дитячі квитки – від 4,50 до 21 гривні 75 копійок. Студенти платитимуть від 3 до 14 гривень 50 копійок. Керівники Львівської «Укрзалізниці» пояснюють, що такі зміни спричинила збитковість роботи приміського залізничного транспорту, а саме за серпень доходи від перевезень приміськими потягами склали 4,7 мільйона гривень, тоді як витрати становлять 102 мільйони гривень і за місяць збитки становили 92 мільйони гривень.